ти пішла розмовляти саме з російськими пропагандистами, так? Да? Да, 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 да. Ви з якого телевидения? Мы из России. О, крутяк. Вот это приехали крутяк. К нам в гости? Конечно. Со своим русским миром? С вашим. А что вы нашим? Потеряли. Так а зачем вы нам забыли, это? Так а зачем вы нам предаете это? Своих предков. А мы не можем предавать своих предков на своей земле без вас? Можем? А я чого це почала? Тому що він почав оце знімати там оцю виборку, невелику виборку. А там же ж ясно, як вони потім це будуть. Звичайно, він знімав тільки свою аудиторію. Да, так, він отак зняв, а потім розкаже там, що все, ми всі помираємо. І я починаю біля нього крутитись і починаю його знімати. Кажу, так, ну поговоріть зі мною. От я бердянка, я українка, от попитайте мене. Він поняв, що зі мною типу щось не звариш. Начав уходить, а тут якийсь алкаш, от тоді мені трошки так стрьомно стало, цей алкаш щось підходить, ну такий наш звичайний чувак, який там, я не знаю, ну такий ну, там, любитель випити. Класичний, да, класичний. Гуманітарщик, да, такий. Так, да, і він підходить такий, і починає щось на мене орати. А не хоч що тут, а ви що даєте? Сіно такі за комуналку, а зарплата вот. А вот зарплата. Тут роботи нема, а що нам дала ваша там Україна? Всі там голодні. Я кажу, така в смислі роботи нема. А ким ви працюєте? Хто ви за професію? Він такий щось будівник. Я кажу, так супер, а я працювала на жатках в відділі кадрів. Кажу, чого ви не прийшли? Ми б знайшли вам роботу. У нас дофіга там вакансій. Та щось ні. І, коротше, таку єрість, ліж би що. Ну, оці. Загальні фрази ні о чому. І почали підходити ці з автоматами, вже такий узкоглазий, не Рашик, вже хтось, не знаю, бурят там чи хто. І тоді я почала там потихеньку давати задню, бо вони вже всі якось на мене так почали наїжджати.